У кінці червня на Закарпатті відзначатимуть День Дунаю. Свято традиційно пройде в басейні річки Тиса, найбільшої притоки Дунаю. Цьогоріч формат святкувань кардинально змінили. Особливістю заходу стане конкурс селфі-відео «Моє життя і Тиса». За одну хвилину відеоучасники мають розказати про річку у будь-якій формі. Творчий підхід вітається. Матеріали слід надсилати до 20 червня за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Дітки будуть поділені на три вікові категорії – від 6 років і до 18. Відповідно, вони будуть змагатися між собою у різних вікових категоріях. Відповідно, перші три місця будуть винагороджені в кожній із вікових груп і будуть подаровані цінні подарунки. А переможці безпосередньо, ці роботи, які переможуть, займуть перше, третє місце в усіх вікових категоріях, будуть обов'язково показані по телебаченню, будуть мати перші місця у всіх вікових категоріях, будуть мати змогу конкурувати на рівні басейну Дуная, тобто на європейському рівні.